У Рунгурах ще цього року можуть відкрити дитячий садок. Районна влада готова надати для дошкільної установи 250 тисяч гривень. Тепер все залежатиме від місцевого самоврядування та дирекції школи. Бачив стан робіт на об'єкті Богдан Малецький. Для того, щоб виділити кошти на дитячий садок, сесія Коломийської районної ради має надати Рунгурській школі статус навчально-виховного комплексу. Тоді депутати матимуть можливість виділити на роботи 250 тисяч гривень. Про це місцевим активістам розповів голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Завжди є можливість це зробити, якщо є тільки бажання. І адміністрація, і районна рада готові цьому сприяти. Ми готові переглянути бюджет і виділити відповідні кошти. Звичайно, що цих коштів, мабуть, що не вистачить, щоб повністю все можна було доробити до кінця, якщо не буде допомоги громади. Якщо будемо працювати і будувати як господарським методом цю будівлю, то ми до 1 вересня практично могли би завершити основні роботи і вже в жовтні місяці тут дітки могли би приходити і займатися, відпочивати, бути в дитячому садочку. Керівники села та школи кажуть, що громада самотужки зможе виконувати роботи в приміщеннях. Потрібно буде ще коштів на обладнання кімнат, розповіли рунгурський сільський голова Василь Фенен та директор школи Микола Михасюк. У нас є 70 заяв, у нас створений батьківський комітет, 5 чоловік на кожному кутку. Я їх з неділі буду збирати, викликати в сільську раду. Я думаю, що вони оці, що діти, які будуть йти в садочок, батьки їхні, приступлять до роботи, будуть допомагати цьому всьому. Батьки хочуть створити при школі навчально-виховний комплекс. Тобто дитячий садок, але ми на базі школи перейменуємо навчально-виховний комплекс. І думаю, що дітей назбирається. Ну і скільки в нас відбувалися збори, то громада цього хоче. Наразі громада має прийняти рішення щодо дитячого садка. Якщо керівництво села не дійде згоди зі своїми мешканцями, кошти отримає інший населений пункт. Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події НТК».